Взагалі до цієї війни, я маю на увазі велику війну, після 24 лютого ставляться, за вашими даними, люди, які живуть, ну, наприклад, в вашому рідному Донецьку? Це дуже змінювалося, це ставлення. Тобто на початку, десь наприкінці лютого, на початку березня, та й весь березень, в них була ейфорія, тому що вони кричали, що зараз ви відчуєте, що таке жити в Донецьку і в Макіївці. Хоча Донецьк і Макіївка, якщо подивитись на Маріуполь, так, то це взагалі навіть не порівняти. Маріуполь – це гроз. І ці люди були задоволені тим, що все це почалося. А зараз, коли їхні чоловіки, я маю на увазі чоловіки цих жінок, які там залишились, здебільшого або вже вбиті, або сидять по квартирах і не можуть навіть вийти за їжею, їм просто їхні жінки ходять до магазину, тому що, ну, людей знімають цією мобілізацією навіть з маршруток чоловіків, то, звичайно, в них змінилась думка, і вони вже, ну, трошечки не розуміють, так, за що, власне, це відбувається.